Ракетний фрегат «Алсас» перехопив у Червоному морі 3 протикорабельні балістичні ракети, які запустили так звані бойовики з території Емену. Про це повідомляє офіційна сторінка Збройних сил Франції. Сталося це вранці 21 березня 2024 року, коли фрегат військово-морських сил Франції «Алсас» здійснював патрулювання у південній частині Червоного моря. Під час операції «Аспайдес» фрегат супроводжував цивільні судна та забезпечував протиповітряну оборону у регіоні. Усього з території Емену запустили 3 протикорабельні балістичні ракети, які фрегат успішно перехопив із використанням корабельних зенітних ракет «Астер-30». Цей випадок став дебютом для корабельного варіанту «Астер-30» із перехоплення балістичної ракети у бойовій ситуації. Фрегат «Алсайс» є представником фрегатів типу «ФРЕМ», який побудований у конфігурації фрегата протиповітряної оборони. Головним озброєнням корабля є 32 комірки вертикальної системи запуску ракет «Сілвер А-50» із зенітними ракетами «Астер-15-30». Радіолокаційна частина складається з поворотної багатофункціональної антенної решітки «Heracles», яка забезпечує виявлення повітряних та надводних цілей на великих відстанях. Крім того, радіолокаційна станція забезпечує першочергове цілевказання та корекцію ракети під час польоту, оскільки ракети сімейства «Астер» використовують активну головку самонаведення. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Слава Україні!